Скажіть, будь ласка, чи ви займаєтесь виражінням на Святого Андрія? Ні, я виражінням взагалі не займаюся. І ніколи не займалися? Ні, я не дуже в це вірю. Ні. І не планую? Ні разу. Ви знаєте, ні. Ніколи не займалися? Ні. А в ваші часи це було? Так, да, звісно. Займалася, ну, скоріше, в рамках масових заходів, яких заходів для дітей, тобто, ну, несерйозно, просто як ведуча заходу. Трапляються серед полтавок і ті, хто в юності зумів наворожити собі судженого напередодні Андрія. Ви знаєте, нагадала. Справді, якраз першого чоловіка й нагадала, так. Да. А яким чином ви ворожили? Загадувала на сон, і він мені наснився. Саме в цей день? 12, саме в цей день, да, і через рік чи через півтора ми зустрілися. В давнину напередодні Андрія Первозваного українська молодь ворожила повсюдно. Дівчата та хлопці кидали чоботи, рахували кілки і їли вареники. Повір'я було таке: яка трапиться начинка, такими будуть і стосунки з майбутньою парою. Якщо, наприклад, вареник був з варенням, то це солодкий буде шлюб і гарний чоловік. Якщо з маком, говорили, що сварливий буде. І взагалі, якщо пустий вареник, це було не досить добре. А взагалі самі вареники були обов'язково тільки пісні. Православна церква до молодіжних ворожінь завжди ставилася негативно. Відношення якогось там магізму, ворожіння, інших якихось явищ, які мають коріння язичницьке, до церкви немає. Отець Іван каже, вдаватися до магічних дійств людей змушує недовіра до Бога і невпевненість у своїх силах. Відтак займатися ворожінням не корисно. Що приводить людину до ворожіння, до якогось там колдовства, до інших таких речей? Часто маловір'я. Тому церква звертається до усіх жителів, до православного люду про те, що потрібно відкинути всі ці бажання, мрії, щось дізнатися. Свято Андрія в народі називали ще й парубочим. Хлопцям в ніч напередодні дозволяли бешкетувати і завдавати збитки односельцям. Нагадаю, День Андрія Первозваного відзначають 13 грудня. Анна Комар, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.